Добрий вечір. І сьогодні в нас чергова лекція про Revit. І продовжуємо тему формоутворення і параметризації як основна тема взагалі всього Revit, тому що в ньому постійно доведеться щось створювати, параметризувати, це його основа. Кожен раз є потреба в розробці якихось власних компонентів, хоча в інтернеті, в принципі, вистачає готових рішень, але як говорив раніше, рішення, створені різними авторами, можуть мати різний внутрішній зміст, різні параметри відповідні і різні мови, і це буде нам досить сильно заважати в створенні такої єдиних моделей для того, щоб потім зробити специфікації коректні, зробити маркування, виборку даних і відповідно краще перепрацьовувати все те і вміти взагалі розібратися з чимось напрацьованим і ще краще створити щось своє власне. Звичайно, розробка компонентів сімейств в Revit – це така немаленька праця, і вона користується великим попитом у всьому світі, тому що постійно випускається оновлення різних матеріалів, виробів, обладнання і тому інше, і потрібно здійснювати постійно це наповнення, актуалізувати це наповнення. І тому, маючи навички створення власних компонентів, це може суттєво допомогти вам в житті і, відповідно, бути не просто архітекторами, дизайнерами, проєктувальниками, а вміти працювати із BIM, із Revit з точки зору адаптації рішень, параметризації цих рішень, налаштувань під конкретні потреби. Значить, що ми будемо з вами робити сьогодні? Будемо робити такий столик для початку. Він максимально простенький, наскільки то можливо. Але тут є певний момент, на який варто звернути увагу. Ми бачимо, що в столі є дві схожі ніжки, опорні частини. І відповідно їх, звичайно, можна замоделювати кожну окремо. Я покажу декілька способів їх моделювання. І з одного боку, замоделювати легко, але коли ми захочемо вносити зміни, то нам доведеться ці зміни вносити декілька разів. Чи захочемо, наприклад, змінити ніжки в цьому столі, і тоді нам прийдеться моделювати заново. Ми не зможемо повторно використати ці ніжки для інших столів чи для інших конфігурацій. Нам кожен раз доведеться то моделювати заново. І тому є декілька варіантів. Простий, на перший погляд, спосіб, коли ми просто замоделюємо формами в одному сімействі, і більш складніший, коли ми складові цього столу розділимо на окремі сімейства компоненти, вставимо їх в основне сімейство і позв'язуємо параметрами. І таким чином у нас стіл буде складатися із певних частин, котрі ми зможемо повторно використовувати. Також велика перевага використання такого методу в тому, що коли ви захочете внести певні зміни, то ви відповідно внесете зміни в один компонент і завантажите його у всі інші сімейства, де він використовується. І таким чином у вас буде менше затрат часу для того, щоб внести певні оновлення, особливо коли у вас велика кількість цих компонентів. Із недоліків виявляється те, що чим більше вкладених компонентів і вкладених отак, як один в один, да, тим повільніше працює сімейство. Тому більше, чим двічі вкладати сімейство в сімейство, не рекомендується. Тобто, особливо, коли воно складне, велика кількість параметрів, тому завжди потрібно балансувати із оптимізацією, щоб у нас сімейства були максимально продуктивними в роботі. І так, що ми беремо? Ми беремо наш Revit 24 версії. Я буду старатися вже з вами в одному інтерфейсі. На кінець його проінсталював за рік. До речі, являється дуже чудовою практикою, коли ви при виході Revit відразу не переходите на нього і не починаєте сходу в ньому працювати. Ваші проекти ще рік живуть на попередніх версіях, поки розробник, в даному випадку Autodesk, не внесе всі зміни, не поправить всі баги, там помилки якісь, там небажані речі.
І тільки тоді, через рік, можна переводити на нього вже проєкти, да? Коли вже готується чергова версія, тобто ми вже переходимо на наступну. І так, для створення сімейства у нас є, відповідно, розділ Families, тут є Open і New, ми нажимаємо New. Якщо в нас Revit налаштований, а в мене Revit не налаштований, і, відповідно, мала бути доступна бібліотека. Тому мені зараз спершу треба його налаштувати. Я його закриваю. І дивлюся, чи є в мене для 24-ї версії бібліотека. Немає. Відповідно, мені треба більш за все з 23-ї версії буде створити. Тобто я створюю папочку 2024. 2023 ви можете викачати із Revit.in.ua, там буде папочка ASK, в якій буде тільки папка з нулями. Тут пуста бібліотека, вона містить в себе тільки налаштування. Відповідно, я її сюди вставляю. Копіюю з 23, заходжу всередину, заходжу в нулі. І тут саме головне це «іні», відповідно. Заходимо в «іні» і варто тут зробити декілька змін. Перша зміна це ярличок, шоткат, посилання на шлях, де знаходиться файл з налаштуваннями Revit. І відповідно в кінці нам потрібно ввести 2024 і ОК. Коли ми натиснемо двічі на Settings, то відразу потрапимо на директорію, де в нас знаходиться файл налаштувань Revit.ini. Повертаюся назад. Далі є сам файл Revit.ini. Відповідно, його потрібно відкрити і подивитися його внутрішній зміст. Саме основне це замінити 2023 на 2024. Для цього в блокноті нажимаю Ctrl-H і відповідно прописую знайти 2023 і замінити на 2024. Жму Replace All, закриваю і нажимаю File Save. Бачу, що у мене заміна відбулася. Чудово, закриваю. Тепер є файл налаштувань в форматі VBS, VBScript. Відкриваю його можна в блокноті, а можна в Notepad++, який я вам рекомендую поставити, тому що він зручним чином робить форматування різного програмного коду. Тут нам потрібно зробити таку саму дію. Зробити заміну 2023 на 2024 і нажати Replace All. Тобто вам не потрібно знати глибоко програмування, як воно тут логічно влаштовано. Просто міняємо і тут зверху є в нас версія і по правилу гарного тону розробки рішень потрібно сюди вбити версію для того, щоб порозуміти, коли воно останній раз тут редагувалося. Все, головне, що в нас є 2024, закриваємо, попередньо збереглися. І тепер потрібно цей файлик виконати. Тобто двічі на нього тицяємо VBS, нажимаємо Open. З'являється віконечко, яке говорить, що у нас файл з налаштуваннями знаходиться по цьому шляху. Шлях відповідає, нажимаємо ОК. І в нас є підтвердження, що у нас файл налаштувань абсолютно повністю замінений. Чудово. Тепер нам лишається запустити Revit 24 і подивитися, як у нас там що налаштовано. Основне це перевірити шляхи на шаблони проєктів, шаблони сімейства, також шляхи на підключення бібліотеки. І ще можливо подивитися на налаштування кольорів вибору, які можуть відрізнятися від однієї версії до іншої. Після того, як Revit запустився, тут ось є стрілочка обратно, жмемо Файл і відповідно нажимаємо Options. Що нам важливо? User Interface не важливо, Colors. Тут у вас, до речі, в 24 версії може бути абсолютно там темна тема на білому чи темному фоні. Зверху, ось, наприклад, колір інтерфейса ми можемо вибрати, він зміниться на такий, тобто буде більш контрастніший, спокійніший для очей, але Canvas Color Scheme я рекомендую залишати білим, як білий аркуш паперу. Відповідно, далі Selection бажано влаштувати такий світло-червоний. Решта параметрів може залишатися без особливих змін. Окей. Далі нам необхідно попробувати створити нове сімейство. Ви можете перейти на стартовий екран або нажати File, New і відповідно Family. І якщо у вас відкривається директорія
L Libraries Autodesk Revit 2020 ASK, значить це налаштовано чудовим чином, і ми можемо взяти шаблончик для користування. В даному випадку ми будемо знову ж таки створювати сімейство не на основі, тобто значком долара позначені основи, основа, наприклад, стелі, основа поверхні, перекриття, сітки, рівнів і так далі, стіни, і які можуть бути основою для розміщення об'єктів. В даному випадку ми беремо без основи і нажимаємо Open. Відбувається процес оновлення сімейства, він може зайняти певний час, в залежності від потужності вашого комп'ютера. Просто спокійно дивимося, як там що відбувається. Чудово. Що тепер робимо? Значить, тепер нам необхідно проаналізувати наш потенційний об'єкт для параметризації для того, щоб скласти певну схему його розподілу. Саме перше, в нас є дошка зверху, яка має певний габарит. І як бачимо, ніжки, вони на певній відстані зміщені від загального габариту нашого столика. Відповідно, в нас мають бути опорні площинки, які визначають сам габарит столу, також опорні площинки, які визначають положення ніжок. При цьому ми попробуємо зробити спершу ніжки просто як палочки, як труби, потім у вигляді такої полурами, потім цілкової рами, потім попробуємо ще їх якось там, якщо встигнемо, зробити нахрест, відповідно будемо експериментувати. Повертаємося в Revit і починаємо. Значить, у нас є перехрестя. Да? Це, по суті, точка вставки для нашого стола. Нам потрібно визначитися, в якому напрямку наш стіл буде розвиватися. Тобто він буде розвиватися, тут стрілочка є, яка показує передній його край, тобто вигляд спереду. І, відповідно, він може розвиватися від точки вставки, наприклад, на нас, тільки на фронтальний край. Відповідно, буде здвигнута тільки одна сторона. Звичайно, ми можемо прив'язати його від центрально, і тоді при зміні розмірів ширини довжини він буде розвиватися симетрично від центру. Давайте попробуємо від центру. Значить, для цього нам потрібно створити в вкладці Create. У нас є Reference Plane в панелі Datum. Вибираємо Reference Plane, відступаємо, так, бачите, чуть-чуть так рівняю на закінчення. І, наприклад, там 1200 і тяну рівненько вниз. Є. Опорна площинка. Жму Escape. Далі, як я люблю, я її відразу масштабую в плані для того, щоб вона трішки була коротша. По замовчуванню довжина 2500, я роблю її 2400. Далі, коли ми її масштабуємо в плані, потрібно подивитися на неї з іншого боку, відповідно з вигляду спереді, відповідно фронт. Переходимо і бачимо, що опорна площинка вона коротша, чим нам необхідно. Тому ми, відповідно, за закінчення її підтягуємо. Для того, щоб її змасштабувати, потрібно знайти її центр. Вона має здвиг від низу на 1000, відповідно вверх на 4, значить десь пополам буде на 1,5 метра. Відповідно, вибираємо опорну площинку, вибираємо Scale, ведемо вздовж опорної лінії, вводимо 1500 і, відповідно, підводимо до закінчення. Є 2500 в один бік, є 2500 в інший бік, відповідно, це симетрія. І на 2400, тобто наша опорна площинка стає трішки коротша на 100 мм зверху, на 100 знизу. Гарно. Йдемо обратно на план. І тепер нам потрібно ще що зробити. Нам потрібно визначити підкатегорію для опорної площини, а також її поведінку S-Reference. Значить, підкатегорія вже підготовлена є сайт, тобто всі габаритні опорні площини рекомендую назначати на підкатегорію сайт. Відповідно, її назва буде Ask, Site і LT, коротке від слова Left. Відповідно, скорочення ви зможете побачити на групі Revit.in.ua, і там у нас є OneNote, в якому є всі ці форми. І, відповідно, функція isReference має також відповідати, і тут у нас є left. Навіщо ці функції? isReference для того, щоб Revit розумів, з якого боку він дивиться на об'єкт. Це впливає на поведінку в деяких випадках, а також на розмірну прив'язку. Тому бажано на ці функції звертати увагу і, відповідно, їх
налаштовувати. Також зверніть увагу, що тут ще у нас є опція Define Origin. Вона визначає початок нашого сімейства, тобто ось ці дві опорні площини, в них стоїть галочка Define Origin, і відповідно в кожному напрямку у нас може бути тільки одна опорна площина, яка визначає початок координат нашого сімейства. За потреби ми можемо цей початок координат виставляти в інше місце або назначати іншу опорну площину в якості початкової. Значить, але якщо я, наприклад, зараз поставлю Define Origin для новоствореної опорної площини, то зверніть увагу, що для вертикальної цей значок зник. Я відміню цю дію, і переконаюся, що у мене Define Origin знаходиться над центральною опорною, яка визначена як Origin Left-Right, а ця, відповідно, як Origin Front-Back. І, відповідно, в горизонтальній площині також вихідною площиною являється рівень, якщо ми подивимося на фронт, являється по замовчуванню рівень, а коли ми через Tab один раз натиснувши і нажмемо ліву кнопочку, тут у нас буде Define Origin, також ще одна площинка, яка співпадає з рівнем. Чудово. Так, вибачайтесь. Значить, далі ми робимо копіювання опорної площинки від одного боку в інший бік. Значить, перевернувшись на план, ми вибираємо опорну площину і, відповідно, робимо її віддзеркалювання зліва направо. Віддзеркалили. І тепер нам лишається тільки зробити назву, і відповідно, як бачите, в нас збивається із референс, тому що він може бути, ліво може бути тільки один раз, справа може бути тільки також раз. Виставляємо тут із референс відповідно як right, і відповідно тут пишемо як ask site, і відповідно RT є. Що робимо тепер? Тепер беремо обидві опорні площинки, і так як вони вже в нас виставлені по довжині, по висоті, ми можемо їх повернути на 90 градусів з копіюванням. В ленті у нас є команда Rotate, вибираємо її. І відповідно обов'язково потрібно поставити під лентою галочку Copy. І далі у нас є центр поворота. Його можна змінити, відповідно, натиснувши на там ручечки такий і вказавши нову точку, або нажати отут під лентою є Place, і відповідно також вказати на перетин, відносно якого ви збираєтеся повертати. Далі вказуємо напрямок повороту, переконуємося, що у нас стоїть Copy, строго вертикально і повертаємо на 90 градусів. Відповідно, при повороті ми можемо також ввести 90 градусів. Відповідно. Є у нас ще додаткові опорні площинки, і, відповідно, вибравши, наприклад, оцю нижню або спереду, ми також їй маємо дати назву Ask Site і буде FT, як фронт. І також S-Reference ми ставимо як фронт. Звичайно, при розробці компонентів ви можете нехтувати цими назвами, і, відповідно, там нічого такого суперкритичного не буде. Але це, так сказати, правила хорошого тону, і бажано підписувати всі створені вами опорні площини. Тим більше, що вони впливають на розміщення об'єкту. Наприклад, коли я перейду на вигляд спереді і захочу зробити видавлювання форму, то у мене при створенні буде можливість вибрати опорну площину для розміщення. І коли опорні площини підписані, вони будуть доступні в списку, як листочки, на яких ми збираємося малювати. Якщо опорна площина не буде мати ніякої назви, вона в цьому списку відображатися не буде, і відповідно ми не зможемо її вибрати в якості основи для створення нашої геометрії. Тому бажано підписувати. Коли ми зробили вже загальний габарит, нам потрібно поставити розміри, які будуть управляти нашими опорними площинами. В якій послідовності ставити, на перший погляд, не важливо від верхньої до нижньої, але я рекомендую йти від центра і потім вже брати наступні. Потім брати, наприклад, такі ж послідовності від нижньої до верхньої,
потім в іншому напрямку вказуємо на об'єкт 1, на об'єкт 2, на об'єкт 3. І щоб поставити розмір, треба відвести мишку десь в пусте місце. Тому що якщо ви знову натиснете на об'єкт, до якого прив'язалися, то прив'язка зникне. Тому треба бути обережним, дивитися, до чого ви прив'язалися червоним кольором, відводите в пустеньке місце і відповідно натискаєте. І ставите ще один відповідний габарит. Чудово. Escape, Escape. Що робимо далі? Далі, знову ж таки, красот раді, я завжди виставляю розміри в кінець опорної площини, щоб вони так гарненько по краям там були. І, відповідно, радували моє око. Далі оцей хвостик мені також не нравиться, можна утримати на розмірі, чуть підтягнути. І важливо для оцього розміру, який є такий цепочка, отут є EQ, equal. Для того, щоб, як пам'ятаєте, коли ми будемо рухати протилежні опорні площини, то вони будуть звужуватися одна по напрямку до одної через цю залежність EQ. Це називається розмірні залежності. Відповідно, в другому напрямку роблю так само, вибираю якусь крайню опорну площинку і, відповідно, тяну. При тому зверніть увагу, якщо ми виберемо розмір, нажмемо Delete, да, то у нас, відповідно, зв'язочок пропаде і його не буде. Тому слідкуйте за тим, щоб ви випадково нічого не удалили, тому що буде тоді параметризація працювати неналежним чином. Є. Тепер що ми робимо? Коли ми зробили вже певні залежності, є розміри, на розмірі можна встановити параметри. Так як і на минулій лекції, ми вибираємо, наприклад, нижній розмір, і в ленті у нас є панелька Label Dimension, і відповідно тут у нас є label None, що дозволяє вибрати існуючий параметр, щоб назначити, але тут в переліку немає того, що нам необхідно. Відповідно, в цьому напрямку у нас буде довжина, в іншому напрямку ширина і буде десь висота. Тому нажимаємо поруч Create Perimeter. І тепер ми маємо створити або параметр сімейства, або параметр shared. Як говорив раніше, shared – це параметр, це список параметрів, які вже мають визначені ідентифікатори. І потім, коли у нас безліч сімейств буде використовувати ці параметри, то всі вони попадуть в одну табличку специфікацію, і на них можна поставити маркування буде. Тому вибираємо Shared, Select. І, відповідно, у вас має бути підключений файл загальних параметрів на бібліотеку ASK 2020. В нулях є txt і є текстовий файл ASK 0 parameters. Він по замовчуванню має бути доданий, якщо ви зробили налаштування, як я вам показав на початку. Якщо його нема, то потрібно нажати Browse і вказати його вручну, щоб він у вас був під'єднаний, цей файл загальних параметрів. Відповідно, в файлі загальних параметрів у нас є групи, нас цікавить Dimension, і в даному випадку ми шукаємо Length. Вибираємо Length, ОК. І тепер нам потрібно вибрати, це параметр буде типу чи екземпляру. Відповідно, різниця в тому, що це значення буде змінено індивідуально для кожного окремого столу. Чи у нас буде стіл, наприклад, 1200 на 1200, да? І якщо ми будемо міняти його параметри типу, то всі екземпляри вставлені також будуть замінюватися. Поки що ставимо тип і група параметрів Dimensions, тобто габаритні розміри бажано вкидати в Dimensions. Стиснемо ОК. Беремо наступний розмір, відповідно також додаємо плюс, shared параметр, select, відповідно вибираємо Dimensions. І тут уже у нас width. Беремо width, ОК, Dimensions, ОК. Все, в плані ми зробили, тепер нам потрібно перейти в проекцію Front і також додати опорну площинку, додати розмір, який буде регулювати вже висоту нашого сімейства. Йдемо в Create, відповідно, беремо Reference Plane, відповідно, отак на краєшок сюди рухаємося, наприклад, беремо 1200 і рухаємося в кінець, поки не з'явиться пунктирчик, який показує вирівнювання вже до існуючих елементів. Чудово. Що тепер? Escape, вибираємо опорну площинку, підкатегорія їй назначається як Sites, відповідно назва Ask Site Top. Ви, звичайно, можете свої назви придумати, ну я рекомендую використовувати мої. І тепер беремо також S-Reference Top. Чудово. Ставимо розмір.
Розмір ми можемо поставити як до рівня, а так натиснути Tab і поставити до опорної площинки. Помилки не буде і так, і так. Якщо ви захочете використати цю опорну площину для зміщення, то відповідно потім потрібно буде переставити цей розмір. Ставлю розмір. Знову ж таки, беру цей розмір і його переміщенням вирівнюю, цепляюся за край, підтягую на край, чудово. І тепер назначаю параметр. Добавляємо новий shared параметр select, відповідно беремо dimensions, відповідно шукаємо height. Погано, що тут не можна скористатися пошуком, чомусь не додали. І нажимаємо ОК. Все, у нас є. Тепер обов'язково потрібно перевірити. Жмемо на кнопочку Family Types, і відповідно ми бачимо наші параметри Height, Length, Width. Height я здвигаю, тут вибираю його і здвигаю стрілочками вниз. Тобто він як буде такий не основний, тобто я люблю впорядковувати параметри по їхній важливості. Відповідно, у нас є height 1200, ми можемо зараз спробувати його поставити на 1000, нажати Apply і бачимо, що висота в нас змінилася. Окей. Перейду на планчик і тепер перевірю наступні також параметри. Беру типу розміри, спеціально здвигаю вигляд так, щоб мені краще було видно. І пробую ввести, наприклад, 1400, Apply, працює. 1400 в іншому напрямку працює. Чудово. Відповідно, що ми з вами ще не зробили? Нам потрібно поміняти категорію сімейства. Зараз у нас Generic Models, це загальні моделі, а так як це в нас меблі, треба буде вибрати категорію меблі або furniture. І також правилом чудового тону є те, що тут потрібно вказати версію, яка йде як від сьогоднішнього дня. 20.2 це у нас версія, в якій ми створювали, в даному випадку це вже 24.2. Далі 23.12 і відповідно сьогодні 7 число. І перша версія від сьогоднішнього числа. Чудово. Значить, що далі? Далі нам необхідно буде поки що інші параметри не заповнюємо, тобто не чіпаємо. Потім, колись я про них детальніше розповім, робимо зараз максимально простіше. Нажимаємо ОК. І тепер зайдемо, тут є кнопочка Family Categories and Parameters, тиснемо і потрібно тут знайти нам Furniture, або по-російськи буде там мебель. Вибираємо Furniture, тиснемо ОК. Відповідно, у нас змінюється отут категорія Furniture, і в типу розмірах у нас додається вредний системний параметр height. Дивно, що немає інших width і length, додався тільки цей height чомусь. Тому ми беремо його так, демонстративно запихуємо в самий низ, беремо height наший, і асоціюємо через формулу. Тобто вибрав, скопіював і вставив формулу, де в нас йде цей системний height, і коли на нього навести, він як built-in параметр. Вибравши його, нажавши карандашик, ми бачимо, що ми нічогісінько з ним зробити не можемо, ну і хай живе. При тому в російській версії він буде як висота, тобто параметри системні, вони чутливі на зміну інтерфейсу. Майте це на увазі. Ну, ми створюємо свої власні, щоб завжди в нас були однакові параметри, і ми умовно були незалежні від інтерфейсу. Є. Що робимо далі? Ми перевірили. Ми з вами зробили розбивку. Ми поміняли категорію. Треба зберегтися. І зберігатися бажано якомога частіше, тому що якщо ви будете не зберігатися, рано чи пізно у вас щось відвалиться, злетить і буде просто печально. Тому куди ми все це можемо зберегти? Значить, у вас є замечательний диск P. Я думаю, ви всі вже налаштували віртуальні диски LPW, L для бібліотек, P для персональних файлів, W для проєктів. Поки що ми працюємо персонально, у вас є диск P. Відповідно, тут є Projects, відповідно. І тут ви можете створити нову папочку імені себе. Придумайте кожен для себе трьохсимвольне скорочення себе любимих. І відповідно я для себе пишу як ASK, ви там пишете для себе ще щось. Тобто це три великі латинські літери, по яким можна буде зрозуміти, що це ви. Ну, бажано, щоб це ідентифікатори в кожного з вас були різні. Абсолютно.
І тепер ми що тут робимо? Тобто у нас є АСК, і ми можемо циферками, наприклад, далі через дефіс написати, що це 23001 як проєкт, і написати, що це у нас там сімейство, наприклад, families. Наші сімейства можуть написати, що це лекції і тому подібне. Написали, зайшли всередину. Тепер що ми зробимо? Ми можемо тут створити додаткову папочку і написати, що це у нас furniture. Або меблі. Тобто, ну, як вам буде зручніше. Головне, щоб це була окрема папочка, і тепер ми маємо назвати саме сімейство. Ідентифікуємо його іменем себе, як АСК. Значить, код, який тут ми поки що не користуємо, да, тобто ми будемо це розглядати колись потім. Ви просто пишете, що це там стіл, table. І важливо тепер додати, столи бувають різні, вони бувають прямокутні, круглі, там якоїсь інших форм, овальні. І відповідно бажано, щоб тут була хоча б якась легка ідентифікація, яка визначає його форму. Да? Тобто у мене є певні скорочення. Я записую для себе отак XX апостроф, це мене там матеріал, це може бути дерево, сталь, пластик і так далі. Поки що це загального призначення. Потім RA як rectangle, потім ще один апостроф і відповідно ставлю ще раз ікси. Так, тільки я поставив апостроф чи не апостроф, мені цікаво. Наче апостроф. Апостроф і не на ту кнопочку нажав. Я ж дивлюсь, що воно відрізняється. RA, ще раз ікси, нижнє підкреслювання і варіантів прямокутних столів може бути велика кількість. І тому пишу тут 0, 0, 1, 0, 1. П'ятизначний такий код. І відповідно буде, якщо у нас основних 999 може бути столів, і в них під 99 додаткових їх підтипів, підверсій, де там змінилася ніжка, форма столешні і тому подібне. Записали, нажимаємо Save, збереглися. Чудово. Тепер нам треба замоделювати сам стіл. Значить, що ми зробимо в першу чергу? Нам потрібно зробити кришку. Відповідно, жмемо Create, беремо Extrusion. І далі простіше всього взяти Rectangle і із перетину з цього краю тягнемо на цей край і закриваємо скрізь замочки. Ми знаємо, що в нас в кожному напрямку поки що тільки по одній опорній площині. В цьому місці не накладаються ніякі інші опорні площини, тому ми спокійно робимо таку дію і нажимаємо Finish. Що в нас в результаті? В результаті в нас з'являється бокс певний, котрий ми можемо вибрати і подивитися, що робиться в його властивостях. Ну, по-перше, в нас є Extrusion Start, у нас є Extrusion End. Перейдемо на фронт і подивимося, що наша форма вона прив'язалася по рівню, а столешня має бути тут. Відповідно, в Work Plane властивостях написано Level Plane. Щоб змінити опорну площину для форми чи сімейства, яке ви вставите, у нас є Edit Work Plane, отут згори. І тепер Name вибираємо тут ASK Site Top і нажимаємо ОК. І бачите, що форма вона перемістилася вверх. Якщо ми будемо рухати за ручки, то ви побачите, що тут змінюються певні значення. І за цими значеннями треба дивитися. І бажано, щоб у нас якась із сторін була в нулях, щоб вона співпадала із цією опорною площинкою. Відповідно, нам для того, щоб зробити товщину верхньої цієї столешні, нам потрібна ще одна опорна площинка. Тому вибираємо верхню площинку і скопіюємо її, тому що вона вже є, і нам не потрібно буде рухати її габарити, тому що вже габарити тут скориговані. Скопіювали її. І єдине, що нам потрібно буде зробити, це поміняти підкатегорію із Ask Side в None і відповідно написати назву ASK, наприклад, це буде у нас Desk і відповідно BM знизу. Тобто у нас говориться, що це столешня і відповідно знизу. Але все ж таки ні, треба її змасштабувати. Не нравиться вона те, що вона довша, чим основна. Роблю 2400 на вигляді спереду. Переходжу на вигляд ліворуч і роблю 2400, масштабую на іншій проєкції. Перпендикулярний до тієї
з якої я дивився. Закриваю вигляд зліва. І тепер що потрібно зробити? Потрібно зробити дві речі. Або вибрати вирівнювання і, відповідно, вирівняти нашу форму по нижній опорній площині і закрити замок. Да? А зверху, тоді, коли ми її виберемо, ми можемо встановити Extrusion End в 0. І, відповідно, у нас буде тут від'ємне значення. Це перший варіант. Можемо перевірити, чи він працює, якщо я поміняю зараз height, наприклад, на 900 і нажму ОК. І тут у мене чомусь Remove Constraint. Так, жму Remove Constraint, а він каже, Extrusion не спрацьовує. А чому? А тому що, давайте зробимо 1100 і нажмемо ОК, а тому що тут у нас немає розміру, який би фіксував зміну. І відповідно, що відбувається? Форма у нас сплющується в нолик і, звичайно, нічого не дає. Окей. Давайте розглянемо ще один варіант, як можна прив'язати цю форму, і поставимо тут розмір. Відміняю поки що всі ці прив'язки. І тепер для того, щоб можна було асоціативно прив'язати розмір, тобто тут нажати маленьку таку кнопочку в властивостях і вибрати інший параметр, нам потрібно зробити так, щоб Extrusion End був положительним, да, позитивним. Відповідно, треба змінити опорну площинку. Жму Edit Work Plane. І можна вибрати із списка Desk BM або нажати Pick Plane, ОК, і вибрати нижню опорну площину. Таким чином, наша форма лягла вниз, і ми знову зможемо або вирівняти поверху, або вже Extrusion End, нажати асоціацію і вибрати відповідний параметр, якого ще немає, його треба створити. Створюємо новий параметр, називаємо його з нижнім підкреслюванням для відмінності назв параметрів, щоб ми розуміли, що це наш параметр. Називаю його Desk, і відповідно тут буде у нас чудове англійське слово sickness, яке я дуже обажаю, із-за кількості додаткових символів, щоб можна було його описати. Вибрав, і тепер бажано вибрати групу Division Geometry. В російській версії це якось звучить там по-другому, тобто геометричний розподіл чи розділення. Ну, в общем, треба вибрати іншу групу для того, щоб габарити у нас лишалися в одній групі розмірів, а все інше в іншій. На функцію це не впливає, тобто воно що так буде працювати, але візуально буде значно краще. Нажимаємо ОК, нажимаємо ОК, і відповідно тут у нас лишається 2500. Що ми робимо далі? Ставимо тут збоку розмір. Вибираємо цей розмір. І йому також вже вибираємо із списка готовий параметр, який у нас із Disk Thickness. І дивіться, відбувається магія. Тобто за рахунок того значення 2500, що передалося нам в типу розміри, відбувся здвиг. І тепер ми можемо перевірити на Disk Thickness, попробуємо поставити 50, натиснемо ОК, і відповідно у нас столешня стала такою, як треба, і все працює. Навіть попробуємо змінити height, наприклад, на 900, тиснемо ОК, і все здвигається вниз. Чудово. Що далі? Далі, коли ми вибираємо верхню форму, у нас є матеріальчик, і відповідно бажано також його асоціювати. Звичайно, Revit дає напряму назначити параметр на матеріал, але це робити не бажано по тій причині, що тоді коли ви завантажите стіл в проєкт, то ви матеріал не зможете назначити всередині сімейства. У вас можуть бути різні столи з різних матеріалів, тому важливо зробити асоціацію. Знову ж таки, маленька кнопочка Associate Family Parameter, тиснемо її. Тут у нас є по замовчуванню один тільки матеріал, але ж у нас це буде різні матеріали. Буде матеріал ніжок, матеріал столешні, можливо, якась буде фурнітура. Тому нажимаємо плюсик і створюємо матеріал Desk Material. Група у нас по замовчуванню Group Parameters Under Materials and Finishes. Отут, а вона вибирається автоматично. Лишаємо на типі, нажимаємо ОК, нажимаємо ОК. Назначили. Тепер, відповідно, коли ми зайдемо в типу розміри, то, відповідно, ми побачимо Desk Material і можемо вже тут призначити матеріал для цієї столешні. Нажимаю тут уже на матеріал, видаляю оцей зайвий некрасивий матеріал. І тепер
Можемо на основі цього матеріалу, що є, через правий клік здублювати матеріал. Є Duplicate Material and Assets, Duplicate Using Shared Assets. Що значить? Якщо я нажму цей варіант Duplicate Material and Assets, то буде скопійований матеріал і буде дужечка, і буде його візуальний образ також скопійований з дужечкою. Да? Мені це не підходить, відміняю. Заходжу ще раз. Знову видаляю цей некрасивий матеріал. Правий клік і попробуй Duplicate using Shared Assets. Тобто таким чином буде здубльований матеріал, але його приєднаний візуальний образ лишиться той самий. Тобто він буде однаковий для матеріалу Model і для матеріалу, який у нас буде Furniture. Тут я напишу 50, бо я знаю категорію для мебелів. І тут напишу, що це у мене категорія Table і це Desk. Тобто визначив, що це матеріал стола, а чого саме його столешня, верхній, desk. І тепер можна буде назначити інший appearance. Отут є така кнопочка Replace this assets, вибираємо. І відповідно попробуємо назначити. Але зверніть увагу, коли я нажму Replace, то оцей матеріал він також зміниться. Дивіться. Тут є отака одиничка, це значить, що є ще призначені матеріали. Я виберу зараз якийсь матеріал, який там схожий на дерево. Отут в Appearance Library. Шукаю, наприклад, Wood. І тут можна отак дещо зробити крупнішими оці значки. І, наприклад, ось бамбук візьму темний. І нажимаю подвійну стрілочку. Закриваю. І тепер дивіться, що відбувається. У мене відбулася зміна. Стоп. Для обох матеріалів, бачите? А чого цей помінявся? Він не повинен був би помінятися, він мав би залишитися попереднім. Все, він змінився. Тобто в мене помінявся тут матеріал. Якщо я виберу відповідно тут із списка матеріал в Favorites, то я можу, вибачте, в Document Assets, не Favorites, Document Assets, то я можу призначити сюди такий самий матеріал, відповідно, який буде в цьому матеріалу також участвувати. Наприклад, цей матеріал я перейменую, і я розумію, що в мене в перспективі будуть ніжки стола. Відповідно, я його називаю як Table. І відповідно, не пам'ятаю, як правильно leg, ну, мабуть, так. Відповідно, leg. І сюди ми можемо зразу назначити інший матеріал. Можемо назначити в Document Assets такий самий темний бамбук. І тоді в нас що ніжки, що поверхня столешні будуть зроблені в однаковим матеріалом. Давайте поки що так лишимо, нажимаємо ОК. І відповідно ось тут ось у нас є ще матеріал загального призначення. Ми його перейменуємо. Нажимаємо карандашик «Змінити». І тепер у нас він як shared параметр, але щоб його змінити, треба переключити в Family Parameters і ввести сюди, наприклад, leg Material. Нажимаю ОК і призначаю йому матеріальчик Table Leg. Такий самий, назва та сама, точніше, назва матеріалу інша, а приєднаний візуальний образ однаковий. Потім ми це змінимо. Нажимаємо ОК і нажимаємо ОК. Що в нас виходить в результаті? Переходимо в 3D і бачимо, що у нас столешня, вона змінила візуальний образ. І коли ми переключимося отут просто в Texture, або переключимося тут в Realistic, то ми зможемо побачити візуальну текстурку для нашого матеріалу, який ми з вами тільки що сюди призначили. Збережемося. І тепер нам потрібно зробити ніжки. Зараз ми спробуємо їх зробити швиденько, знову ж таки формою видавлювання по цьому місцю. Значить, переходимо на вигляд в плані і потрібно зробити невелику розбивку для того, щоб зробити ніжки. Якщо вам мішає колір матеріалу, тобто оцей темний, то ви можете внизу тут поміняти візуальний образ на Hidden Line. І таким чином у вас кольори зникнуть і ви зможете бачити краще геометрію і елементи побудови. Що беремо? Беремо тепер опорні площинки, які в нас є, принаймні одну, і, наприклад, двигаю, хай буде на 200 вниз. Щось передвигав багато.
виберу її і, відповідно, тут можна поправити 200. Це у нас буде розмітка зміщення наших ніжок від краю. Бажано і зробити. Навіть якщо ніжки будуть у нас йти в рівень із границею нашої столешні, да, то тут буде параметр просто 0. Але в будь-який момент ми зможемо зробити це зміщення глибше. Тому я ставлю опорну площинку. Далі. Відповідно, я її знову ж таки по звичці трошки масштабую на 2300. З одного боку іншого. Ви можете не масштабувати. Я це роблю, бо в мене вже звичка. І тепер по вертикалі із ліва бажано її відмасштабувати від рівня. Зверніть увагу, що коли ви рухаєте центр масштабування, він автоматично прив'язується до найближчого об'єкта. Нам потрібно знизу, отак вздовж, 1500, Enter. І тепер беремо за край 2400 і відповідно вийде 2300. Чудово. Вертаюся на план. Тепер міняю відповідно під категорію для опорної площинки на None і записую назву, що це у нас АСК будуть у нас leg, хоча, ні, це буде зміщення offset і offset з задньої сторони back. Назву можна скопіювати для того, щоб повторно можна було її використати. Чудово. Є в нас опорна площинка, і тепер ми можемо її вільно віддзеркалити на інший бік, затиснути Ctrl, взяти поворот, поставити копіювання і відносно цього центру скопіювати на 90 градусів. Є. Тепер нам потрібно взяти розміри, проставити, які будуть визначати зміщення наших ніжок відносно краю столу. Тобто беремо, прив'язуємося до цих опорних площин. Є. Що тепер? Тепер ще назви треба передивитися. Тут, бачите, назви також довільні. Вставляю назву, тут ставлю як Front FT. Тут, відповідно, вставляю назву, пишу як LT, а відповідно праворуч. І бажано цей розріз трошечки здвинути, щоб він нам тут не мішав. Вибрати опорну площинку і дати їй назву Offset RT. Все, назви дали. Є назви всіх опорних площин. Тепер потрібно вибрати тільки самі розміри, які ми з вами додали. Можливо, порухати закінчення, знову ж таки, на параметризацію це ніяк не вплине, окрім як на естетику. Через Ctrl вибираю всі ці 4 розміри, але майте на увазі. Зараз ми назначимо на них однаковий параметр зміщення. Якщо вам вдруг захочеться мати зміщення ніжок із кожної окремої сторони окремо, то це мають бути окремі параметри. Ну, ви за будь-який момент зможете це потім поміняти. Поки що вибираємо всі ці 4, нажимаємо «Добавити параметр» і відповідно називаємо, що це у нас leg offset. Є. Закидуємо його в Division Geometry, відповідно, на типі ОК. Тепер потрібно перевірити, наскільки він у нас буде працювати. Є в нас Desk Thickness, ми його перевірили. Leg Offset, наприклад, ставимо на 100, Apply, рухається. Виставляємо його в 0, рухається. Так, а якщо від'ємне значення введемо, не рухається. Тобто значення розмірні, вони не можуть бути від'ємного напрямку. На жаль, Revit цього не дозволяє. Є обхідний шлях, як це можна зробити, але це тема інших лекцій. Тому зробили, перевірили. Тобто є у нас край для, відповідно, наших ніжок, і тепер потрібно ще зробити розбивку під самі ніжки. Знову вибираємо опорну площинку і знову робимо, наприклад, тут на 100. Робимо, масштабуємо першу площинку, знову її чуть-чуть підмасштабую, щоб візуально було краще видно, що вона залежна від цієї, наприклад. Да? Роблю це знову ж таки на вигляді зверху, потім переходжу на вигляд ліворуч, відносно рівня беру, ставлю тут 1500, 2300, ставлю її на 2200 і повертаюся на планчик. Далі цю опорну площинку можна віддзеркалити. І затиснувши Ctrl, взяти повернути, відносно знову ж таки центру, і з копіюванням ми її повертаємо на 90 градусів. Чудово!
Тепер беремо назви. Знову ж таки, вибираємо верхню площинку і назва, що це у нас вже ніжка leg, і відповідно це буде back. І відповідно копіюю в буфер для того, щоб можна було повторно використати цю назву. Відповідно, leg back, тут у нас буде leg FT front, тут ліворуч буде у нас відповідно LT left. Ай, стоп, це front, це left. І тут RT right. Чуть сам не запутався. Перевіряю. Front, left, right, back. Чудово. Беремо розміри і проставляємо розміри, трошки ще на раз зміщуємося, щоб було краще їх видно. І відповідно ці розміри будуть визначати нам уже розміри наших ніжок. Значить, ми можемо по замовчуванню зробити так само і встановити їм однакові розміри з усіх боків. Якщо ви вдруг захочете зробити розміри інші, то відповідно вибравши яких із цих параметрів, ви можете завжди вказати інший. Давайте тоді так і зробимо. Візьмемо дві пари нижніх і відповідно додамо параметр, і в нас буде тут leg, наприклад, width в даному випадку, ширина. Leg width чи leg depth. Leg width чи leg depth. Ну, хай буде leg width, а тут буде leg depth. І ставимо Division Geometry. Якщо був би розмір однаковий, то я використовую size, тобто просто розмір. Вибираємо Division Geometry ОК. Вибираємо другу групу параметрів. Вибираємо тут, але стоп, почекайте. Width тут, width аж тут, а тут тоді depth. Ладно, буде трошки нісенітниця. Давайте. Ні, не нравиться мені. Не нравиться. Може тут width, ширина стола, але ж є поняття довжина столу, а є ширина і глибина столу. В общем, з параметрами, з назвами завжди халепа. Бажано завжди створювати в однаковому принципі. Тобто, якщо ви створюєте столи по такому принципу, то відповідно ліжка, дивани, кроваті повторився, шкафи, якісь там тумбочки, ви також маєте створювати по одному і тому самому принципу. І бажано, щоб габаритні розміри у вас були завжди однакові, щоб ви не путали, що у вас там довжина, а там ширина, а там глибина, і щоб вони не путались місцями. Що якщо ви визначили, що у вас довжина в одному напрямку в сімействі, да, а ширина в другому, то так у всіх сімействах у вас має бути однаково. Навіть якщо це буде протиречити, тому що у нас ширина тумбочки ось, а так буде її глибина. А в нас виходить така несенітниця, бо тут у нас буде довжина тумбочки, а ширина її буде в глибину. Тому перед тим, як створити сімейство, завжди постарайтеся подумати, яким чином правильно назвати ці параметри, для того, щоб їх потім можна було використовувати в ряді інших випадків. Тому зараз поки що лишаю отак, як є, а тут для цих ніжок зроблю, хай буде поки глибина. Я ще не придумав, як це буде краще. Depth. І відповідно закидую Division Geometry, натискаю ОК. І тепер дивимося, що в нас вийшло. У нас є this thickness, у нас leg offset є. Можемо закинути його нижче. Leg width вище. І відповідно у нас тут 100 width. Давайте зробимо, наприклад, на 50 нажмемо Play. Чудово. Тепер depth давайте зробимо, наприклад, на 200. Apply. Чудово. І відповідно offset можемо попробувати зробити на 50. Окей, чудово. Параметрично все працює. Тепер ми можемо тільки зараз створити форми, які будуть визначати наші ніжки. Нажимаємо ОК. І тепер дивіться, як ми можемо зробити. Ми можемо створити відразу extrusion зразу на всі 4 ніжки. Зразу. Тут зробити прямокутничок і закріпити замочки. Тут зробити, тут. І це буде як одна форма. Тобто обводимо, наприклад, тут, і тут, і тут. Ну, я цього не раджу робити. Бажано на кожну окрему ніжку робити окрему форму. Тому що при певних обставинах у вас може стіл бути меншого розміру, а ширини, глибини ніжок можуть так змінитися, що ці контури накладуться один на одних і буде помилка. Інша справа, коли просто накладуться дві окремі форми чи там більше. Тому бажано на кожну окрему ніжку робити окрему відповідну форму.
Хоча бувають випадки, коли можна зробити декілька профілей, і це буде навіть краще. Замикаю замочками. Якщо вдруг нажали Escape, то можна через вирівнювання вказати спершу на опорну площину, а потім на контур, який ви хочете вирівняти, і закриваєте замок. Далі, перед тим як вийти із цієї форми, ми можемо відразу назначити матеріал і відповідно вибрати Leg Material і нажмемо ОК. Підкатегорії. Зараз до них доберемося і ще створимо підкатегорії, які будуть розділяти наш стіл на певні частинки. Нажимаємо поки Finish. Переходимо на вигляд спереді. Є у нас наша ніжка. Вона знаходиться прив'язана до рівню, і потрібно тепер прив'язати тільки її зверху. Беремо вирівнювання, вказуємо на опорну площину низу столешні, замочок. Обов'язково є. Тепер можемо перейти в план і не бачимо ніжки. Як її скопірувати? Ми можемо переключитися в каркасний вигляд, wireframe. І таким чином у нас не буде з'являться об'єкти, які перекриваються поверхнями. Можемо вибрати цю форму, але все ж таки мені хочеться розібратися з підкатегоріями попередньо. Для того, щоб створити власні підкатегорії, ми перейдемо у вкладку Manage і перейдемо в Object Styles. Варто знову ж таки зрозуміти, що підкатегорії ми створюємо для всіх меблів, тобто не тільки для столу. І потрібно їх назвати таким чином, щоб це підходило для більшості меблів. Тобто ніжки у нас являються чим? Вони в нас являються каркасом, тому можемо це назвати як frames. І відповідно закинемо сюди ніжки. А столешня у нас це буде називатися як, можна назвати desk, а я називаю як panels. Хоча можна й desk, столешня в нас може бути в тумбочках як верх, хоча тоді краще вибрати не як desk, а вибрати як топ. Тоді всі верхи всіх тумбочок, всіх шкафчиків, всіх столів, вони будуть у нас як топ. В даному випадку я просто створю panels. Єдине, що я помилився, треба не нижнє підкреслювання, а написати ASK Panels. І відповідно перейменуємо в ASK Frames. Є в нас підкатегорії. Тиснемо ОК. І тепер вибираю столешню і Subcategory вибираю для неї відповідно ASK Panels. Вибираю ніжку і відповідно для неї вибираю підкатегорію ASK Frames. Тепер достатньо скопіювати цю ніжку. Копіюємо її раз, копіюємо її два, копіюємо її три. І заходимо в режим редагування, тобто нажимаємо Edit Extrusion і вирівнюємо. Вирівнюємо її по опорним площинкам. Тільки зверніть увагу, що можна прив'язатися і до точки випадково, але нам треба вирівняти площину з лінією. Тому не спішіть. Клацайте в тих місцях, де краще видно геометрію і краще до неї можна прив'язатися. Є. Вибираємо цю ніжку Edit і також вирівнюємо її. Кропітка така трохи робота, але нічого не зробиш. Треба її виконувати і ретельно все зв'язувати між собою, іначе параметризації не буде. Вибираємо цю ніжку, нажимаємо відповідно також Edit Extrusion і відповідно знову ж таки вирівнюємо її. Відчуваю, що в нас буде наступна лекція, на якій ми будемо вдосконалювати наш стіл, тому що вже година, і зараз ще на годину якось буде для вас трошки важкувато, я думаю. Значить, створили ці ніжки. Тепер що потрібно зробити? Перейти на фронт і у нас отак відтягувати вершки цих ніжок. Навіщо? Для того, щоб можна їх було вирівняти. Нажимаю вирівняти, погано бачу. Переключаюся наприклад, на Hidden Lines і вирівнюю. Опорна площина, верх форми, замочок. Опорна площина, верх форми, замочок. Тут у нас форма, якщо ми виберемо, тобто одна перекривається з другою. Щоб перевірити, просто вибираєте, тянете за верх. Якщо вдруг буде отак, і буде попередження розрива зв'язку, значить це форма, яка вже зв'язана. Вам потрібно вбрати форму, яка не зв'язана, яка не видає ніяких попереджень, і потім її повторно беремо і вирівнюємо. Закриваємо замочок. Чудово.
Переходимо в 3D і ми маємо отакий столик. Відповідно, треба зберегтися і попробувати змінити параметри. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ніжки, ширина ніжок і глибина були однаковими, відповідно, ви можете взяти leg width, скопірувати в форму leg depth, нажати Apply, і тепер попробуємо будь-який із них зробити на 150, і вони стануть такими досить дебелими, треба зробити меншими. Apply. Чудово. Зробили наші ніжки. Тепер, щоб назначити на них, наприклад, інший матеріал, заходимо в типу розміри, Leg Material жмемо. Матеріал створений, але візуальний образ нас лишається той самий. Давайте попробуємо замінити. Беру замінити візуальний образ. Appearance Library розкриваю і, наприклад, що я хочу взяти. Ну, давайте можемо взяти Metallic Paint, візьмемо якийсь там чорний, наприклад, матовий метал. Вибрали його. Замінився образ. Тут перевіряємо, у нас лишається бамбук, тут у нас лишається метал. Нажимаємо ОК, нажимаємо ОК. І, відповідно, бачимо, що у нас в столі стали металеві ніжки. Ще ми не перевірили з вами зміщення. Відповідно, переключуся на вигляд в плані. І попробую зараз зробити Leg Offset на 150. Натискаю ОК і бачимо, що в нас зміни відбулися. Бажано ці всі параметри отут заблочити. Поставити Lock. Для того, що коли ви їх будете рухати, щоб вони, відповідно, не розмикалися. Як це може виглядати, це розмикання? Давайте вам зараз покажу. Якщо, наприклад, візьму габарит і почну його рухати, то, відповідно, бачите, у мене офсет також порухався якимось дійшайшим чином. Мені не хочеться, щоб це відбувалося, тому, наприклад, коли я блокую Leg Offset і пробую зрухати, то, відповідно, бачите, у мене тепер зрушилися розміри ніжок. Вибираю, блокую розміри ніжок, блокую все, нажимаю ОК, рухаю габарит, і тепер у мене офсет на місці, ніжки на своєму місці, ніякий із параметрів не здвинувся. Тому в більшості випадків розміри компонентів треба блокувати, а загальні габаритні розміри, щоб перевірити, там потягнути за габарит, їх можна не блокувати. Останній штрих – це коли ми переходимо в вигляд прев'ю. Отут 3D-вигляди ліворуч є прев'ю. І, відповідно, можна так вибрати все, нажати на кубик, на ту сторону, яку ви хочете краще зорієнтувати, наприклад, в цей бік чи інший. І потім нажати правий клік Save View і правий клік Save Set Current View as Home. І зберегтися. Закриваю невидимі вікна. Створюю для перевірки новий проєкт, відповідно, завантажую туди столик і пробую створити декілька різних типу розмірів для того, щоб перевірити його роботу. Є. Простенький стіл, а цілу годину вже на нього потратили. Представляєте, скільки часу треба, щоб зробити велику кількість сімейств. Єдине, що радує, що коли ви створюєте один стіл, то, відповідно, потім будуть і інші столи зроблені значно легше, тому що вам не треба буде переключати параметризацію. Відкрив проєкт, відповідно, переходжу на вигляд в плані, закриваю невидимі вікна, тут зверху є така кнопочка, переходжу на прев'ю і нажимаю Load into Project. І розміщую. Розміщую стіл 1, 2, 3, 4. І тепер попробуємо зробити ці столи різних розмірів. Тут можемо переключитися в вигляд реалістичний. Вибираємо столик, Edit Type. І тепер дивіться, якщо я буду змінювати параметр типу, наприклад, по його розміру на 2400, то всі екземпляри будуть змінені. Якщо я захочу, щоб деякі столи лишилися 1400 на 1400, то я цей базовий тип перейменую, наприклад, і поставлю тут, наприклад, 0,1, там, 1,1, отак. Зроблю дублювання. Тут поставлю, наприклад, 2,1, наприклад. І поставлю тут 1400.
І як бачите, тільки цей столик змінився в розмірі. Якщо я захочу, щоб і цей стіл був такий же, як цей, то при виборці, отут в властивостях зверху є така велика кнопка вибору. Берете її і, відповідно, міняєте один тип на інший. І таким чином у вас вже столики різні. Тільки я не розумію, чому цей тільки що втратив свої красиві кольори. О, відновилося. Щось трошки з графікою підглючує. Явно Revit 24, що до кінця нормально не зроблений. Ну, от, в принципі, так, швиденько пробіглися, зробили простенький стіл. Вроді би нічого особливого. Декілька форм, декілька параметрів, а цілу годину ми з вами потратили. На наступній лекції ми попробуємо розібрати цей стіл на складові, виділити окрему верхню дошку, виділити в окремі сімейство його ніжки і потім зібрати все до кучі. Але якщо ви маєте натхнення і бажання, ви можете попробувати зробити то само. І на наступний раз мені вже показати, як ви то зробили. Все. Дякую вам за увагу. До скорих зустрічей. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, бо в мене зараз наступний мітінг і мене вже звуть. Всім пока. До зустрічі.